Студенти Івано-Франківська тепер матимуть свій храм. Його відкрили у день Різдва Пресвятої Богородиці і назвали іменем Пресвятої. При церкві молоді люди зможуть не лише молитися, а й навчатися та відпочивати. Яким чином, розповідають наші кореспонденти. Починати студентське життя необхідно з церкви, так вважають не лише священники, а й освітяни, тому ще 2 роки тому вирішили укласти угоду про співпрацю. Головний її результат – ось ця церква-красуня. Тепер вона служитиме усім студентам Прикарпаття. Була підписана угода між Івано-Франківським єпархіальним управлінням і Прикарпатським національним університетом. В майбутньому ми плануємо підписати угоди із іншими університетами. Цей храм не є тільки для Прикарпатського національного університету, він є храмом для всіх студентів і молоді нашого міста Івано-Франківська. Храм розташований навпроти центрального корпусу Прикарпатського університету, а тому, переконані служителі храму, тут завжди буде людно. При церкві служитимуть 5 молодих священників. Їхній обов'язок не лише проводити літургії, а й організовувати цікаві зустрічі чи християнські поїздки. Головне завдання – наблизити молодь до Бога. Студенти не проти, кажуть, на відкриття такого храму навіть чекали. Віра облагороджує людину, а студент обов'язково, тому що студентам важко бути, потрібно вчитись, потрібна велика сила і розум, а розум тільки від Бога. У Івано-Франківську сьогодні навчається більше 40 тисяч студентів, тому, переконані чиновники, такий храм – лише перша ластівка в університетському житті міста. Тут відкривається не просто храм і освячується храм Різдва Пресвятої Богородиці, тут ще й буде духовно-просвітницький молодіжний центр. Багато хто в цьому суспільстві переймається отим буденним, матеріальним, десь нехтуючи духовним. І відкриття храмів, відкриття таких духовно-просвітніх центрів – це є духовне збагачення нації. Крім богослужінь, у храмі планують проводити конференції, молодіжні зустрічі та навчання із молоддю. Для цього при церкві буде конференц-зал на 150 місць, катехетичні приміщення, бібліотека та навіть комп'ютерний клас.